Молодий письменник, в принципі, нікому не треба в цьому світі до тих пір, поки він не почне сам щось робити. І коли ми почали створювати вже інформаційні приводи, коли почалася інформація про те, що відбувається ось ця взаємодія літератури з іншими медіа, тоді з'явилося зацікавлення видавців, тоді почались уже інші зовсім розмови. Я займався літературною критикою, займався просто репортажі там з різних подій, писав і так далі. Але з часом почав приходити до своєї цієї концепції інтердисциплінарної взаємодії, коли можна, скажімо, говорити про книжку крізь світло якихось тенденцій кінематографу. І коли ми ставимо такі явища поруч, дається набагато потужніший результат, ніж ми будемо говорити про кожного в окремості. Трейлер, який ми зняли, це робота величезної команди професіоналів, які на неї працювали. Олександр Ратій, режисер, який є переможцем фестивалю «Молодість», і Тарас Міськів, оператор-постановник, і актори Вишня, і Роман Ясіновський, і далі-далі. Тобто це бажання створювати ніби командну гру. І моя віра в те, що команда може створювати набагато потужніші речі. Речі, які тебе знищують, інколи просто трапляються. Просто одного дня все, що ти любив, зникає. Будь-чия історія – це шифр. Тільки розгадай його. Мандруй дорогою, що веде в серце темряви, в основу світобудови. Пройди шляхом, на якому втрачаєш усе, і зрозумієш, все вигадка, все ілюзія, все астра. «Астра» – це за формою, це роман. За жанром я його визначаю як психотрилер. Вже, звичайно, що зразу питання, які, чому не просто трилер, чому це треба цей психо і так далі. І штука в тому, що над книжкою я почав працювати в жовтні 13-го року, закінчив на початку березня 14-го року. Частково хронологія книжки, вона співпадає з хронологією розвитку подій, тому закінчуються вони 6-7 лютого 14-го року, коли відбувається відкриття Олімпіади в Москві. Палали вогнища, комусь зі старців били кілок у груди, наче якісь нечисті. Тієї миті Іра секунду повагалася, чи можна мені щось розповідати? Це історія, монолог хлопчини, якого звати Віктор Варецький, який одного дня отримує запрошення взяти участь у загадковому семінарі в Карпатах. І там проходить 7 днів, і 7 днів вони обговорюють найважливіші тексти світової культури. І в процесі цього він розуміє, що всі тексти взаємопов'язані між собою. І він розуміє, що, в принципі, все, що він знає про світ, це все ілюзія, вигадка. Більшості учасників семінару виникають саме такі відчуття. Правда, тобі легше, ніж іншим? Секунду вона вагалася, але відповіла. Давай. Гойдалка рипнула, і вона запитала. А завдання, яке я ставив для себе, це завдання написати максимально цікаву книжку. Це секретна формула, як це досягти, але один із моментів – це є просто набір прийомів, за рахунок яких, на яких тримається ця вся історія.
кажуть про те, що ну, щось дуже часто він видає книжки. Там 13-й «Амнезія», 14-й «Пантеїзм», 15-й «Астра». А відповідь дуже проста, тому що, в принципі, ось ця пауза, що довго не видавали, вона дає можливість працювати в такому ритмі. Але штука в тому, що не справляється ні ринок, ні читач. Ти зразу витворюється ця ілюзія, що ну, якось ну, дуже швидко вже пише. «Зелою, де малюють голуба, з благою звісткою було видано зеленуваті виблякли зображення хімерних істот». Це буде 10 міст, ну сьогодні перша презентація в Києві, і далі з неділі ми їдемо в тур Харків, Полтава, Луцьк, Коломия, Івано-Франківськ, Львів, Вінниця. Більшість туру ми приїдемо разом з Олександром Ратієм. І в більшості з міст, в яких ми будемо, Ратій буде давати майстер-класи для молодих режисерів. Я теж дам кілька майстер-класів з написання власне з цих цікавих історій і з прийомів того, як можна створювати ось не ніби не з натхненням, а з тим, як можна працювати з текстом власне. Це колишній піонерський сарай. Он там, де зараз ресторан, була їдальня. На одній із старих фотографій є момент, як діти тримають, що в простій вдумливості, вдумливій розмові був теплий вечір, перша звістка весни. Котеджі підсвічувалися вигадливими білими кулями, які ніби проростали з-під землі.